Володимир Данилець живе у Великій Березовиці Тернопільського району. Хлопець у своєму арсеналі має 650 балів зовнішнього незалежного оцінювання. Взагалі дуже сильно лякали, казали, що буде дуже страшно, але це не так. Здав середню, але вроді би все нормально. Ви розраховуєте на державну форму вступати? Думаю, так. Володимир каже, готувався сам, а ще відвідував підготовчі курси в університеті. Усі спроби для вступу хлопець використовувати не буде. Заяви написав на три напрямки навчання у Тернопільському національному економічному університеті. Поступаю лише в цей вуз на комп'ютерну інженерію, програмну інженерію і економіка підприємства. Тільки економічний він мені сподобався, я сюди ходив на курси. У Тернопільський національний економічний університет абітурієнти, які вступають на перший курс, подали вже більше 7 тисяч заяв. З них 2 тисячі подані через інтернет. А от скільки це абітурієнтів, сказати у приймальній комісії точно не можуть. За правилами вступу, одна людина в межах одного навчального закладу заяви може подати на 3 спеціальності. У приймальній комісії кажуть, ажіотажу серед вступників немає, черг відповідно теж. Однак конкуренція на державні місця чимала. На деяких спеціальностях вишу це більше 10 людей на одне місце. До подачі заяв, наголошують у приймальній комісії, слід віднестись дуже серйозно. Особливо уважними треба бути абітурієнтам, які користуються пільгами при вступі. Тут повинен бути обов'язково належний документальний супровід, тому що кожен факт повинен бути підтверджений відповідним типом документу, і все це чітко відслідковується, і абітурієнт повинен обов'язково бути в цьому відношенні відповідальним, представити всі документи, які посвідчують його право на позаконкурсне зарахування. Врешті-решт, це зона його особистих інтересів. Абітурієнт може самостійно відслідковувати своє місце у рейтингу на вступ. Для цього існує система «Конкурс», доступна для усіх користувачів інтернету. Загалом, наголошують у ТНЕУ, якість підготовки абітурієнтів щороку зростає. Легше працюється тепер і приймальні комісії. Загальні зведення – це здійснює міністерство на основі загальної бази. І це є дуже така прозора система, адже кожен абітурієнт вправі зайти в електронну базу і побачити, який він в рейтингу, яка його загальна кількість. Якісь балі по відношенню до інших абітурієнтів. Все ж таки це дає можливість студенту більш прозоро, точніше, більше мати інформації і тим самим прозоріше відслідковувати саме процес зарахування його до вищого навчального закладу.